Андрей Пушпак, первая стрелка, 15.72. А у него плюс 2.
Дмитрий Подобнян, 25-57. Це були останні збірки нашої пари фіналістів. Наступна пара. Олександр Синюк та Ігор Сотоватенко. Дякую. Дякую за перегляд!
37. Це була остання збірка цієї паралімпійської побудови. І запрошуємо сюди двох спідкоберів. Владислав Житков та Володар Ямельчук.
13,83. Плюс 2. Таймером.
Володимир Корон, 9.75. Продолжение следует...
Це була заключна збірка від Володимира Короля. І наступна пара фіналістів. Багатократний рекордсмен України по збірці кубка-коробка ногами Даніель Яхін. Та дуже новий кубок. І також неодноразово встановлює національні рекорди в різних дисциплінах. Лев Голуб. Зараз ми з вами побачимо першу збірку останньої пари фіналістів від Даніеля Яхіна. До своєї збірки готується Лев Голуб. Ви
5-25. Це була остання збірка цієї пари фіналістів. Давайте поаплодуємо їм. І будемо чекати на церемонію нагородження.